Це вперше взагалі в Хмельницькій області, не тільки в Кам'янці-Подільському. Такий турнір проводимо серед жінок в категорії віковій молодь та юніорки. Майже 70 учасниць з України, Казахстану, Словаччини, Угорщини та Польщі приймають участь. Є дівчата, які чемпіонки та призерки чемпіонатів Європи та світу, чемпіонки Азії серед казахстанських боксерок. І взагалі це дуже потужний турнір. Бій за перше місце. На ринзі кам'янчанка Сабіна Новосад і хмельничанка Анастасія Лісінська. На кону путівка на чемпіонат Європи. Міжнародний турнір у Кам'янці-Подільському для українок є відбором на континентальну першість. Дівчата сил не жалкують, тренери між раундами дають спортсменкам настанови. Виграє вихованка хмельницького «Авангарду» Настя Лісінська. Секрети? Тільки молилась. Да, воно допомагає. Українки всі три змагальні дні впевнено ведуть країну до перемоги. Конкуренцію їм складають одні з кращих спортсменок світу. По континентам Азія, Казахстан – це команда у світі, одна з кращих. Також Польща і Венгрія, вони на європейському материку теж одні з кращих. Ну, якби ми не пасемо задніх. Для боксерок з Казахстану турнір є переглядом спортсменок перед чемпіонатом світу. У Кам'янці-Подільському боксують 10 його потенційних учасниць. Команда формируется от Центра олимпийской подготовки, город Алма-Ата, для просмотра, для составления новой команды. На мир мы готовимся. Поэтому у нас давняя дружба с Украиной, с главным тренером по молодежке, это Сергей Данилиным. По приглашению Федерации Украины мы сюда приехали. Ну, девочки, в принципе, неплохие, 7 человек. У команді Казахстану кажуть, техніка їхніх спортсменів відрізняється від інших. Тим додають, цікавіше спостерігати за боями. Ми працюємо на ножках. Україна, от Європа і Україна, вони більш, у них маса, фізичні дані, друга школа відрізняється. Ну, не буду розкривати секрети, тому що у кожної країни свої ж ведь є якісь секрети, тому відрізняється. Битися за перше місце з казашкою довелося боксерці з Кам'янця-Подільського Олександрі Безродній. Перемогу святкувала подолянка. Перший бій я боксувала з українкою з Дніпропетровська. А цей бій, ну, фінальний бій був з дівчиною з Казахстану. Ну, суперниця сильна, звичайно. Кінцевий результат – я перемогла, стала чемпіонкою міжнародного турніру. Перше командне місце міжнародного турніру з боксу виграла збірна України. До трійки найсильніших увійшли також команди Казахстану та Угорщини. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.